В сумському легкоатлетичному манежі СумДУ пройшов Кубок незламних. Саме таку нову назву отримав відкритий турнір з дзюдо, який раніше називався Кубок перемоги. Ці змагання мають велику історію і традиції і проходять протягом 45 років. Турнір раніше мав міжнародний статус, в ньому брали участь спортсмени з багатьох країн. На жаль, війна внесла свої корективи в проведення змагань. Зрозуміло, що зараз війна, агресори прийшли в наш край, хотіли захопити нашу землю. І ми, Україна незламна, і проводимо Кубок незламних. Проводиться він в Сумах, це вперше Кубок незламних. І ми всі, хто діти є в нашій області і поза межами, хто не побоявся приїхати і підтримати наш турнір, приїхали, ми перевіряємо дітей на їхню майстерність по двом віковим групам. Ну і сподіваємось завоювати медалі, тому що це перші кроки такі, щоб досягнути і показувати результати десь на майбутніх більш дорослих змаганнях. Урочисте відкриття почали з вшанування пам'яті загиблих захисників України хвилиною мовчання і виконанням державного гімну. Ректор СумДУ Василь Карпуша привітав всіх учасників турніру, акцентувавши, що для університету дзюдо – пріоритетний вид спорту. Щойно дзюдоїсти Сумського вишу повернулись перемогою на всеукраїнській універсіаді. А сам університет налічує близько 200 майстрів спорту, саме з цього виду єдиноборства. Олександр Будник говорить, що дзюдо на Сумщині завжди приділялась велика увага, і сумські дзюдоїсти з усіх змагань повертались з нагородами. Тому Суми ще називають другою столицею дзюдо в Україні, після Києва. Знаково, що сьогодні на Сумщині, 40 кілометрів від кордону, збираються хлопці та дівчата, щоб показати свою міць. Тому на цьому татамі будуть зароджуватися майбутні захисники нашої держави, майбутні переможці. Тому це дуже важливо саме тут, на Сумщині, провести було ці змагання. Майстер спорту з дзюдо і заступниця сумського міського голови Віра Мотричко побажала успіхів всім учасникам змагань на татамі. Дуже дякуємо всім містам, які приїхали до нас. Місто Вільне, місто Нескорене. І сьогодні проводяться вперше в манежі такого рівня змагання. Це Кубок незламності. Я сподіваюся, що наші юні спортсмени-чемпіони теж будуть незламні, сильні вольові спортсмени, які будуть відбудовувати нашу державу, нашу країну. Ми дуже бажаємо їм перемог не тільки на цьому татамі, а взагалі в житті і стати видатними людьми. Почесний гість змагань, багаторазовий чемпіон Європи та світу, призер Олімпійських ігор Георгій Зантарая каже, що дзюдо в Україні розвивалось, розвивається і буде розвиватись. Я впевнений, що спорт буде розвиватись, він розвивається. Незважаючи на те, що настає війна, ми повинні продовжувати жити, діти повинні займатися спортом, повинні досягати, вчитися. Тому я дуже дякую всім організаторам за такі спортивні мероприятия, тому що це дуже важливо. Діти повинні відчувати, що вони можуть досягати високих спортивних результатів. У відкритому турнірі беруть участь не тільки спортсмени регіону, а й представники Чернігівської, Полтавської областей та міста Харкова. Діти, які приймають участь в наших змаганнях, від 11 до 15 років, дві вікових підгрупи. І якщо старші діти готуються до чемпіонату України, котрий буде буквально через 10 днів проходити в місті Києві, то молодша група – це пробуємо, скажімо так, ближайший резерв, продивляємося та готуємо зміну нашим чемпіонам. Знаковою є участь в турнірі харків'ян, адже місто постійно перебуває під обстрілами. Але тренування ніколи не припинялись. Діти як займались, так і продовжують займатися спортом та готуватись до змагань. Команда з Харкова приїхала у складі 20 спортсменів. Харків і Харківська область дуже зараз обстрілюється, дуже важко. Ну, в ці важкі часи ми все-таки знаходимо время, тобто час для того, щоб займатися спортом. Тому що спорт – це для наших дітей, для нас це велика справа. Наші хлопці боронять нашу Україну, наші захисники, наші хлопці, спортсмени зі своєї сторони теж займаються і
представляють нашу країну. На турнірі «За високі досягнення на всеукраїнських і міжнародних змаганнях» 4 спортсмени, вихованці Роменської дитячо-юнацької спортивної школи, отримали звання майстрів спорту України. Тренер Дмитро Богуш каже, що секрет до успіху лежить не тільки через жагу до перемог, а й через максимальну любов до своєї справи. У нашому виді спорту, та й взагалі, як в будь-якому виді спорту, секрет один – наполеглива праця, самовідданість на тренуваннях і, звичайно, все вийде і досягнути найкращих результатів. Головне – бажання. Якщо є бажання, можна досягати будь-якої мети. Турнір «Кубок незламних», як завжди, пройшов на високому професійному рівні. Таку оцінку змаганням давали і гості, і судді, і тренери, і самі учасники. Звичайно, не всі змогли отримати перемогу на татамі, але, як говорив засновник дзюдо Дзігаро Кано, неважливо, чи будеш ти краще когось, важливо, чи будеш ти краще, ніж учора.